Доброго дня кожному, хто зайшов до мене на канал, і моїм підписникам, і гостям. Сьогодні вирішила приготувати для своєї сім'ї щось смачненьке, солоденьке до чаю. І щоб не повторюватись, і дійсно приготувати щось смачненьке, я, як завжди, звертаюсь до своїх помічників. Ось у мене є така книжечка, якій є дуже багато років, але в ній зберігаються дуже хороші рецепти. Один з таких рецептів я і вибрала. Ми сьогодні з вами будемо готувати кошики з білковим кремом. Чим мені сподобався цей рецепт? У цьому рецепті інгредієнти доступні і завжди знайдуться під рукою в кожної хазяйки. Готується дуже просто і я впевнена, що виходить дуже смачно. І так починаємо готувати. Я думаю, у нас все вийде. Для приготування буде потрібно борошно, цукор. Ось, як бачите, він у мене в двох тарілочках, тому що нам буде потрібно 100 грам цукру і 50 грам цукру. Нам потрібно джем, ось, або варення будь-яке, яке у вас є. У моєму випадку ось, я знайшла у себе малиновий джем, ось у мене такий був, я буду використовувати. Два курячих яйця, масло, ванілін. І ще ось кусочок такий масла нам буде потрібний для змащування наших формочок. Як бачите, інгредієнти дуже прості і, я думаю, знайдеться в кожної хазяйки. А ще нам будуть потрібні ось такі формочки, дивіться, для наших кошиків. І потрібні ось такі кондитерські мішечки. Ось, як бачите, в мене вони із насадками. Ось, бачите, в мене є отака насадка і ось така насадка. Ну, я буду використовувати насадки, тому що вони в мене є. Якщо ж у вас немає насадок, то ви берете в мішечку, відрізаєте кінчик, і теж можна так ось працювати. Такі мішечки продаються в кондитерських магазинах і бувають в самих звичайних магазинах, це потрібно дивитись. Якщо ж ви не знайдете таких мішечків і у вас їх немає, можна використовувати самі звичайні мішечки, які ви використовуєте в побуті. В саму першу чергу ми з вами займемося тістом. Беремо борошно, беремо ситечко і гарненько його просіюємо. Борошно просіяли, тут у мене борошна 150 грамів. І тепер беремо ось терточку таку, ось крупну, і натирати потрібно нам сюди масло. Масло має бути 100 грам. І ось так гарненько нам потрібно його сюди натерти. Якщо ж немає масла, можна використати і маргарин. Його має бути 100 грам. Ось так, дивіться, натерлось наше масло. Додаємо сюди цукор. Цукор у вас має бути 50 грам. Ось так висипаємо. Тепер курячі яйця. Перед цим обов'язково потрібно їх гарненько помити. Розділяємо. Сюди у нас йдуть білочки. Ось так гарненько. Сюди додаємо жовточки. Білочки поки що відставляємо в сторону. Вони нам чуть пізніше знадобляться. Додаємо сюди ванілін. Тут у мене ось в цьому пакетику 2 грами, ну десь 1 грам. Тому що далі він нам буде ще потрібний. І в рецепті немає солі, ну я ось трішечки буквально додам сюди соли. Тепер познімати із рук кольця, вимити гарно руки, тому що в рукавичках це незручно. І зараз будемо замішувати тісто. Ось так гарненько, гарненько нам потрібно замісити тісто. Ось таке, дивіться, вийшло еластичне, ось таке тістечко. Бачите, дивіться, ось красота. Тепер беру я ось кульочок
накриваю ось так наше тісто в миски і виношу в холодне місце. Можна в холодильник. Ну, зараз у нас погода холодна, я виношу на балкон, щоб воно у нас там постояло одну годину. Знімаємо кулечок. Наше тістечко трошечки підстигло. Тепер що ми робимо далі? Я ось так легенько ось так наше тістечко розкачаю. Ось так. Тепер беру ось, розділяю його на ось такі кусочки. І знову розділяю на такі кусочки. Ось так. Ось так це виглядає. Тепер беру ось формочку і змазую ось так легенько масолком. Тепер беру ось борошно і ось так легесенько притрушую ось так борошно. І все, що у нас там залишається, ми його струшуємо назад. І це має вас вийти ось так. Тепер, що ми робимо далі? Беремо ось такий кусочок. І ось так робимо з нього таку кульку. Викладаємо ось у формочку. І ось так легесенько ми починаємо видавлювати по нашій формі тісто. Так знизу і догори. Це робимо дуже обережно, щоб не порвати тісто. Ось так, дивіться, в мене вийшло. Саме головне, щоб тут не було у вас дуже тоненько, тому що тісто пісочне і може просто ваша корзинка розломитися. Тому ось потрібно ось так, щоб було. Бачите, що вона у вас повністю ось там заповнена і такі товстенькі стіночки. І тепер ось цю корзиночку, ось таку заповнену формочку. Формочка у мене діаметр 8, висота 3. Ставимо до холодильника. І подовжуємо далі. Маслом змазуємо формочку ось так. Посипаємо борошно. Зараз сюди я приставлю. Ось так. Все, що зайве, висипаємо ось так. І знову продовжуємо. Така вийшла в мене красота. Бачите? Ось так. Краще менше. У кого більша сім'я, ви можете просто тісто замісити більше. Ну, я ось зробила скільки, тому що краще, щоб вони у нас не розпалися, я їх зробила товщими трішки. І ось вийшло в мене 5. Ось повних і одненька маленька. Духовка розігрівається вже. І дивіться, дно наших ось цих корзинок потрібно ось так трішечки ось так їх поколоть. Тому що вони у нас будуть, коли жаритися, вони можуть піднятися. Щоб цього не сталося, ось так дно потрібно проколоти. Ось так це виглядає, бачите? Все, ставимо в духовку. Ставимо в духовку при температурі 210 і 230 градусів на 15 хвилин. Це так в рецепті. Справа в тому, що все залежить від того, в кого яка духовка. Тому будемо їх пекти і за ними дивитися, за їхнім станом. Кошики мої вже спеклися. Ось дивіться, які вони в мене вийшли. Я не кондитер, я вчусь для себе. І ось так це в мене вийшло.
Звичайно, можна було їх зробити трішечки тонші, але я для впевненості зробила їх ось такими. Ось така в мене вийшла краса. Пеклися вони в мене дійсно 15 хвилин. І вже я бачу, що їх пекти не потрібно, вони ось перші які. Тепер залишаємо їх, щоб вони у нас охололи. Дістаємо наші кошики, які вже охололи. Ой, яка виходить красота, ви тільки гляньте. Ой! Так що можна все робити, якщо захотіти, ви тільки гляньте. Маленький один. Ой! Ось така ще, такий ось. Як бачите, кошик такий. Ось така красота. Переложила кошики у зручнішу тарілку з більшу. І тепер будемо їх наповнювати. У чашу міксера виливаємо білочки. Добавляю ось чуточку солі. Тепер будемо збивати наші білочки. Ви можете збивати самим звичайним ручним міксером. Поки ми з вами будемо збивати білочки наші, я ставлю зараз варитися сироп. Ось у цукор, тут у мене 100 грам. Я добавила ванілін, висипаю ось у ковшик. Додаю сюди 3 столові ложки води. І ставимо варитися на вогонь. Ось я вже включила на маленьких обертах, ось збиваються білочки. І поступово буду додавати оберти і будемо так ми їх збивати до білої піни. Тим часом ось варимо сироп. Він у нас має зваритися до такого стану, що ось коли ви ось так ложечкою беремо, ось він бачите як зараз біжить. Ось так. А у нас нам потрібно, щоб він у нас був тягнувся ниточкою. Ну, ось так продовжуємо варити. Білочки збиваються. Все, нехай вариться. Ось до такого стану збилися білочки. І зараз я сюди буду вливати наш сироп. Сироп ось у нас вже зварився. Бачите, він стягнеться ниточкою. Дивіться. Бачите? І все, ми вливаємо зараз у наші білочки. Сироп у мене вариться 4 хвилинки. Все, продовжуємо збивати, додаємо бороди. Вже збились, дивіться, яка виходить красота. Бачите? Ось до такого стану. Збиваю я білочки ось в чашу. Дивіться, які. Бачите? Ось так. І тепер будемо переложувати в кондитерський мішечок. Ось так. Дивіться, як збились білочки. Дивіться, бачите? Ось до такої густоти. Я збивала їх ще після того, як влила туди сироп, хвилиночок дві. Перекладаю білочки ось у кондитерський мішечок і ось такою насадкою. Джем буду набирати ось у цей мішечок. І так починаємо наповнювати джемом наші кошики.
Ось такий це має вигляд. І джем має ось у вас бути такої густоти. Бачите, що він не виливається практично. Ось так поки що. Тепер я буду наповнювати наші кошики ось нашими білочками. Ви тільки гляньте, яка це красота виходить. Ну, як вам мої кошики з білковим кремом? Це при тому, що я сьогодні їх робила вперше. Рецепт мені сподобався, можна готувати. Складного нема нічого. Трішечки терпіння, і ось така смакота виходить. Ви тільки гляньте. А ще я хочу трошечки їх прикрасити. Я ось взяла ось таку терточку, і ось у мене ось є такий шоколад, і хочу ще ось так трішечки потерти на них шоколад. І дивіться, яка виходить смакота, дивіться. Ось так трішечки, трішечки. Красота. Ось так це в мене вийшло. Дивіться. Нічим не краса. А ще коли сам приготував, я уявляю, які вони смачні. Ну що ж, трішки терпіння, як я завжди говорю, і трішки часу, і ось у вас на столі до чаю ось така смакота. А я вже ось поставила чайник і будемо їх смакувати. На сьогодні в мене все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Будьте всі щасливі і всього вам доброго!